Кафе, де каву можна випити в компанії свого чотирилапого друга, вперше відкрили у Нью-Йорку. Собаку не треба прив'язувати до ліхтаря на вулиці чи залишати вдома, адже тут він такий самий бажаний клієнт, як і людина. Більше розкаже Аліса Орлова. Кафе «Борус і Хортон» у нью-йоркському «Іст-Вілледж» – рай для собачників та їхніх улюбленців. Тут можна не тільки випити каву та поласувати смачним сендвічем, але й посидіти зі своїм чотирилапим другом у теплі та затишку. На відміну від більшості закладів, у яких з тваринами пускають лише на терасу, в «Борус та Хортон» з собакою можна зайти до середини, а взимку це особливо актуально. Ми з батьком буквально одержимі із собаками і кавою. І хотіли допомогти мешканцям Нью-Йорка поєднати свою пристрасть до кави та до своїх чотирилапих, щоб людям не доводилося залишати їх прив'язаними на вулиці. Це небезпечно та й взагалі не дуже добре для собак мерзнути на вулиці. Тож наша ідея досить інноваційна, адже ви можете взяти каву і пити її поруч зі своїм улюбленцем. Це її перша зима, тому вона тільки звикає до холоду. Тому дуже приємно мати місце, де ми можемо погрітися разом. Дехто стосовно такого формату закладу налаштований скептично. Мовляв, якщо на одній кухні готують страви і для людей, і для собак, то там панує антисанітарія. Утім, усіх стандартів охорони здоров'я та безпеки власники кав'ярні дотримуються суворо. Тому приміщення поділили на дві зони. В одній частині можна замовити їжу та каву, а в другій – поласувати неї в компанії свого улюбленця. Це просто чудово, що вони так розмежували територію. Ви можете в окремому віконечку зробити замовлення, а потім зайти сюди і насолоджуватися обідом разом зі своїм чотирилапим другом. Звичайно, крім людського меню, в кафе є величезний вибір ласощів для собак. Кісточки та харчі на будь-який смак. Навіть назву заклад отримав на честь песиків власника Копі Хольцмана. Борис – це його підбуль, а Хортон – помість пуделя і чихуахуа. Я давно шукала місце, куди можу піти з собакою. Я працюю вдома, тому коли стіни вже просто на мене тиснуть, прагну змінити обстановку. Але й свого пса не хочу вдома залишати. А тут можна одним пострілом двох зайців убити. Той же, хто ще не встиг обзавестися чотирилапим другом, на вихідних у кав'ярні зможе не тільки випити смачну каву, а й вибрати уподобане цуценя з притулку. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.